Маленькі трибуни та багато шуму. Так зустрічали наших фігуристів на змаганнях у Хорватії. Дніпровська спортивна пара Артем Даренський та Софія Голіченко стали бронзовими призерами міжнародного турніру «Golden Spin of Zagreb». Коротка програма в нас нова. Ми з нею виступали лише один раз у Німеччині. Намагалися трошки ускладнити і підйоми, і все інше, обертання теж. Тому результат показали трошки краще, ніж у Німеччині. Та за медаллю не гналися. Кажуть, мали іншу ціль – виконали норматив для участі у чемпіонаті світу. А бронза – скоріше приємний бонус. Хтось живе мрією там олімпійська медаль, хтось ще там чемпіонат світу, але ну, ми це як, знаєте, якась творчість, ми робимо програму, щоб люди дивилися і їм це подобалось. І ще ну, моя така особиста ціль, щоб у нас в країні фігурне катання розвивалося, щоб це надихало дітей. Зараз фігуристи ускладнюють програму та відточують елементи. Готуються до чемпіонату Європи, каже їхній тренер. Виступати самому набагато легше, тому що ти робиш свою вправу і тобі ніколи подумати. А тут ти стоїш за бортом і переживаєш і тільки все, що ти можеш зробити. Ну, ти, коли ти розмінаєш їх, ти щось підказуєш, щось там говориш їм. А потім ти став і все. Артем і Софія – вихованці Дніпровської спортивної школи зимових видів спорту. На льоду щодня по кілька годин. Окрім них, тут навчаються ще 150 фігуристів. Зокрема, юні членкині збірної України. До війни льодова арена Дніпра збирала на змагання понад 200 учасників з різних куточків України. Та зараз тут лише тренування. І поки Артем та Софія готуються до світових чемпіонатів, на цій арені підростає нове покоління. На змаганнях я дуже нервую перед виходом на лід, на стартах. Але все одно потрібно побороти свій страх, щоб досягти рівня. Все одно. Без падінь не буває. Вони не лише не бояться падінь, а й вже готуються підіймати український стяг на світових п'єдесталах. А свої майбутні перемоги присвячують нашим захисникам. Ми дуже дякуємо ЗСУ за те, що ми можемо займатися улюбленою справою здесь та зараз. І завдяки цьому ми в майбутньому зможемо покоряти будь-які вершини. Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».